Фракція «Народний фронт» жорстко заявляє про те, що нам потрібно прийняти закон про спеціальну конфіскацію, який передбачає стягнення в дохід державного бюджету більше 50 мільярдів гривень, які арештовані на рахунках державних банків. Це ті кошти, які пов'язані з високопосадовцями колишнього режиму Януковича. І фракція «Народний фронт» передбачає, що більше 25, близько 25 мільярдів цих коштів мають піти на фінансування оборонного сектору. 25 мільярдів гривень нами внесено відповідний законопроект, який передбачає одноразову доплату бюджетникам, вчителям, лікарям, пенсіонерам. Це в 1300-1400 гривень. Тобто вимога фракції «Народний фронт» і обов'язок парламенту найближчі тижні ухвалити закон про спеціальну конфіскацію і забезпечити як наповнення державного бюджету як для оборонних питань, так і для соціальних питань, забезпечення соціальних виплат нашим громадянам.